Сьогодні 13:30 в Україні в ефірі випуск полтавських телевізійних новин. Сьогодні у Сіднеї на іграх нескорених учасники національної збірної вибороли два золота. У Кременчуці ввімкнуть опалення у житловому секторі та в останню неділю місяця, 28 жовтня, українці перейдуть на зимовий час. Про це та інше далі. Сьогодні у Сіднеї на іграх нескорених учасники національної збірної вибороли два золота. Перше місце в греблі на одну хвилину посів капітан збірної Сергій Ільницький. Ще одне золото завоював Олександр Білобоков з Маріуполя. Чоловік змагався на тренажерах в категорії «Швидкість за одну хвилину». Також сьогодні на початку другого змагального дня о 4:37 за українським часом боровся за золото у змаганнях з веслування на тренажерах полтавець Юрій Дмитренко. Чоловік виборов четверте місце. Сьогодні у Кременчуці вімкнули опалення у житловому секторі. Від 8 ранку до будинків почали подавати тепло. Про це повідомила речниця Кременчуцької міськради Юлія Перепелядник. На екрані рішення, яке ухвалили члени міськвиконкому 13 жовтня на позачерговому засіданні. Коли розпочнуть у Полтаві опалювальний сезон, наразі невідомо, каже начальник відділу оперативного реагування Сергій Зубань. За його словами, температура повітря не дозволяє вмикати опалення, адже відповідно до правил надання послуг централізованого опалення, затверджених постановою Кабміну, опалювальний сезон розпочинається тоді, коли середньодобова температура повітря протягом трьох днів нижче, ніж 8 градусів тепла. Відповідне рішення ухвалюють органи місцевого самоврядування. Українці перейдуть на зимовий час в останню неділю місяця, 28 жовтня. Стрілки годинника переведуть о 4 ранку на годину назад. Перехід здійснюють згідно з постановою Кабміну від 13 травня 1996 року про порядок числення часу на території України. Перехід на літній і зимовий час запровадили у Великій Британії в 1908 році для економії та раціональнішого розподілу електроенергії. У СРСР почали переводити стрілки годинників уперше в 1981 році. Нині ж понад 100 країн світу переходять на літній та зимовий час. Полтавка Марина Полапа – віце-чемпіонка світу з фітмодель. 20 жовтня у Ризі відбувся перший чемпіонат світу з фітмодель, на якому срібну нагороду здобула Марина Полапа. Цю інформацію підтвердила нам полтавська спортсменка. На цьому відео змагання в Латвії – презентація нашої землячки. Вона виступала у ростовій категорії понад 168 сантиметрів. Це перший чемпіонат світу з фітмодель. У ньому взяла участь 41 спортсменка. Дівчата з Латвії, Польщі, Естонії, Білорусі, України, Росії, Литви та Фінляндії. Вони змагалися за нагороди у трьох ростових категоріях. До 163 сантиметрів, до 168 сантиметрів та понад 168 сантиметрів. Україну ж представляли Катерина Янова з Луганщини, Катерина Мамонова із Запорізької області та Марина Полапа з Полтавщини. За підсумками командної боротьби на першому чемпіонаті світу з фітмодель Україна на третьому місці. І до подій в інших регіонах України. На Херсонщині вирощують шафран. Це спеція, яку додають до їжі. Також пряності використовують в народній медицині як болезаспокійливий засіб. З Херсона до Любимівки Світлана приїхала, щоб побачити, як вирощують та збирають врожай шафрану. Дуже радує, що це наша Херсонщина. І такий незвичний вид діяльності вживали, а тепер будемо вживати. І знаючи, що до цього ще мають дотик наші земляки, то тепер цю квітку будемо тільки популяризувати.
Шафран – це популярна в усьому світі спеція, каже фермерка Людмила Без'язична. Вирощують його в Ірані, Греції, Франції, Іспанії та Італії. 4 роки тому почали виробляти пряність ось на цій фермі, що у селі Любимівка Херсонської області. Десь в серпень, на початок вересня, проходить кожного року висадка. І вже, бачите, в жовтні ми вже маємо перші наші квіточки, з яких і, власне, збирається шафран. Взагалі розпочинали із півтони посадкового матеріалу, це 5 соток було, це дуже мало, але для старту це було достатньо. Вартість 1 граму спеції – 200 гривень. Для виготовлення 1 кілограму шафрану використовують 200 тисяч квіток, каже засновник фермерського господарства Олег Демченко. Це ще дуже лікарська рослина, і вона дуже підвищує імунітет людини, і в поєднанні з різними продуктами по-різному діє на організм. От, наприклад, з медом вона виводить пісок із нирок. Спиртові настойки – це серце, це сустави. От, водяні настойки – це також серце, сустави, там і профілактична дія. Рослина у вирощуванні невибаглива, розповідає засновник фермерського господарства Віталій Шакало. Після збирання цієї спеції у нас на реалізацію є термін близько 10 років. Також шафран не потребує використання пестицидів, гербіцидів, інсектицидів. Його можна вирощувати навіть без поливу, просто висадити в землю і доглядати за ним, щоб не росли бур'яни. Також шафран використовують у кулінарії. Він надає стравам яскравого жовтого кольору та специфічного аромату. Реалізовують шафран, вирощений на Херсонщині, на території України та за кордоном. Валерія Рибалка, Аліна Олефір, Ігор Петченко. Із Херсона для полтавських телевізійних новин. Цією новиною завершуємо випуск. Більше інформації дивіться о 17:00. Побачимось. Сьогодні вночі та завтра вдень по області та у Полтаві очікується мінлива хмарність з проясненнями. Місцями дощ. Вітер західний 5-10 метрів за секунду. По області вночі температура 1-6 градусів, вдень 4-9 тепла. У Полтаві ж вночі 3-5 тепла, вдень 2-14 з позначкою плюс.